Мої вітання, це програма «Без цензури». Працюємо для вас у прямому ефірі. Звати мене Любов Данча. Із настанням холодів однією з найбільш вразливих верств населення стають ті, хто опинився у важких життєвих обставинах, а саме без даху над головою. Ставлення до безхатьків, власне, у суспільстві різне. Попри це, в області функціонують заклади, які гарантують безхатькам нехай тимчасовий, але притулок. Та й у цій сфері відбулися зміни, які саме будемо говорити у проєкті «Без цензури». Тому долучайтеся до нашої розмови за номером телефону 096 11 40 011. Тема сьогодні у нас звучить так: «Хто подбає про рівненських безхатьків?». І про це сьогодні будемо говорити з завідувачкою відділення обліку бездомних осіб та підтриманого проживання Аллою Дорошевою. Пані Алло, вітаю вас. Доброго дня. Нагадаю, що на сторінці телеканалу «Рівне 1» в соціальній мережі Facebook триває голосування. Запитуємо ми таке у читачів: чи потрібно надавати безхатченкам безкоштовно тимчасове житло? Наразі результати у нас такі: 85% каже, що так, і 15% каже, що ні. Нагадую, що голосування, як завжди, триватиме впродовж нашого ефіру. Також ви можете залишати свої коментарі і телефонувати до нас за номером телефону 096 11 40 011. Чекаємо на ваші дзвіночки і говоримо сьогодні про безхатченків, чи потрібно надавати їм житло. Пані Алло, будемо розпочинати. Я вам ще раз нагадаю, як звучить у нас голосування і опитування в соціальній мережі Facebook. Чи потрібно надавати безхатченкам безкоштовно тимчасове житло? Більшість громадян, це 85%, каже, що так, і ні, 15%. Прокоментуйте, будь ласка, голосування. Результатами я досить таки приємно вражена. Так, це ще добре. Підтвердження того, що все-таки суспільство наше є гуманним. От. Але щодо постановки питання, я б трошечки поспорила. От. В нас звучить питання «тимчасове житло» для тих людей, які обрали основний спосіб свого життя – вулицю. Я б сказала, що їм не житло потрібне. Їм потрібне те місце, де б вони могли б забезпечити таку базову свою потребу, як безпечного перебування під час сну. Їм потрібне місце, де вони змогли б собі переночувати. Просто переночувати. Так. І в той же час, якщо наша громада, я маю на увазі Рівненська громада, ми говоримо про наше про Рівне, так. Про Рівне, вважає за потрібним дати їм можливість ще й похарчуватися, а ми маємо таку можливість, ми їм даємо таку послугу, то це взагалі дуже, дуже добре, і це те, що їм потрібно. Велика кількість серед тих людей, які до нас звертаються, серед тих безпритульних, які живуть на вулиці, це ті люди, які не мають власного житла, вони не мають у співвласності ніякого житла, або якщо його мають, то це житло, ну, воно таке непригодне для проживання. Непридатне, непридатне, так. Да, воно непридатне для проживання. Тобто ці люди, вони, ну, не можуть його привести до ладу. І якщо їм надати житло в тимчасове користування в загальному тому такому вигляді, як ми розуміємо, що це може бути окрема квартира чи окрема кімната в гуртожитку, ну, не факт, що воно буде доглянуте. Пані Алло, давайте трошки детальніше про заклад. Mm-hmm. Тоді, скільки осіб може перебувати в ньому, можливо, відразу, скільки ліжкомість, так? Mm-hmm. Ви також говорили про послуги, які ви надаєте. Тобто, я так розумію, що не тільки ночують, можуть поїсти, вмитися, відпочити. Так, так. Ну, соціальна послуга, яка зараз надається, і від якої пішло в народі назва нашого закладу «Притулок для бездомних», це послуга нічного перебування і харчування бездомних осіб. На сьогодні вона досить потужно працює. Працює 30 ліжкомість, де, ну, от, за добу одночасно можуть перебувати 30 наших підопічних. Також в холодну пору року в нас відкривається кімната обігріву. Для того, щоб проживати або мати послугу нічного перебування в самому закладі, мати ліжко-місце, теплу постіль, чисту постіль, бо ми їх тричі на місяць, через 10 днів її перемо. Люди приходять до нас і укладають з нами певну угоду. На проживання вона підписується на півроку.
От, проходять ці люди медкомісію. Медкомісію. Ми їм даємо направлення, вони її проходять безкоштовно. Ну, в першу чергу нам потрібно знати, чи, не дай Бог, є в цих людей хвороба туберкульозу. От, також шкір диспансер. В більшості все-таки якісь такі захворювання і є. Чи все-таки ні? Якщо ми виявляємо, що таке захворювання є, ми перенаправляємо таку людину до медичного закладу. І що так. Далі? Тобто він вже не може звертатися до вас? Так, він лікується. Так? Після того, як він підлікувався, повертається до нас. Чи багато звертаються, до речі, є попит? Багато до вас людей приходить? Можливо, певний є. Період, от саме зараз, коли холодніше, є. Літом якби менше або взагалі немає? Так, раніше, коли ми були на Дубенський, наш заклад перебував за адресою Дубенська, 71А, то тенденція така і була. Влітку менше, взимку більше. А от уже коли ми переїхали в нове приміщення за адресою Жолія Кюрі, 21, коли умови перебування покращились, то я скажу, що в нас багато людей потребує, звертається багато. Ви зазначали, що мають укладати певний договір. Для чого цей договір? І, власне, якщо на півроку, тобто півроку вони мають право там щовечора приходити ночувати, да, чи так, там якісь, так. Можливо, інші умови? Режим у нас такий, що після 5-ї години вони приходять до нашого закладу, гарантовано в них є ліжко-місце, вони беруть з собою щось повечеряти, мають можливість помитися, привести себе в порядок, переночувати і зранку отримати сніданок повноцінний, як там кажуть, перший, другий компот. Тобто і перше, і друге, і чай. До нього часом їм перепадають смаколики від наших спонсорів, від наших благодійників, які вважають за потрібно чимось їх почастувати. От. І після цього залишається лише черговий, бо за порядком вони графік чергувань складають, вони прибирають, цей черговий лишається і прибирає. І черговий з цих же ж людей виходить, так? Ну, безхатьків, хто приходить, залишається черговий. Так, підопічник, так. Ну, контролюється цей процес нашою прибиральницею. Охоронця немає у вас? Охоронець є. Є. Да, це та людина, яка перебуває цілодобово разом з ними і трошки відслідковує за порядком. Бо ми знаємо, що люди не завжди досить відповідальні серед можливо, цього контингенту. Можливо, є якісь умови прийняття? От, тобто він має прийти не в стані алкогольного сп'яніння? Обов'язково. Обов'язково. Ну і вживати, зловживати алкогольними, наркотичними засобами не можна. Якщо ми бачимо, то єдиний такий засіб впливу дисциплінарного на них – це акт на виселення. Ми їх спочатку попереджаємо про те, що, шановний, зроби, будь ласка, висновки, інакше слідом за нашим попередженням буде акт на виселення. А що прописано в угоді? Ну, не взяла я з собою цю форму, але в основному… Ну, в загальному, тобто певні так само умови, як надання, ви, да, як там перелік тих послуг, які вони отримують, це ліжко-місце, це харчування, це… можливість помитися. Це послуги перукаря. У нас є, от ми приїхали на нове місце, так, у нас гарненько перукар працює, тримає їх в такому гарному вигляді. Ну. Тобто можна сказати, що стабільно в закладі є десь 30 осіб, так? Чи, можливо, навіть вечірний, нічний і ранішній час. Бо потім вони звільняють. Потім звільняють. Так. Хто переважає з області, можливо, взагалі з інших областей, з Рівного? Ну, можливо, ви якось питаєте в них, звідки вони? Ну так, ми, коли вони до нас звертаються, вони першим… Можливо, мають право тільки рівняни звертатися? Ні. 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 В нас наш заклад фінансується коштами обласного бюджету. То вже ми обслуговуємо всіх, хто потребує такої послуги від, по всій області. Але частенько… ті люди, яких ми називаємо безхатьками, це люди, які переважно кочують. Де? Вони так собі переїжджають з міста в місто. Так. Так, вони переїжджають до нас, говорять, я то звідти, ми їх опитуємо, ми ставимо їх на облік як бездомну особу. Ну, подібний заклад, якщо я не помиляюся, здається, є в Здолбунові, так? У них там більш не в Здолбунові, а де, раніше, десь неподалік сучасний. Заклад, який надавав послугу нічного перебування, був в
Кузнецовську, зараз в Ариші. На жаль, зараз вони відмовились від такої послуги і, в принципі, по області наш заклад один. Але допомагають людям таким, які потребують десь от такого притулку, релігійні організації. І їх по області багато. Це добре. Що є. Хочу нагадати нашим глядачам, що працюємо у прямому ефіру. В ефірі тема сьогодні у нас звучить так: хто подбає про рівненських безхатьків. Також триває голосування на сторінці телеканалу «Рівне-1». Чи потрібно надавати безхатченкам безкоштовно тимчасове житло? Результати ви бачите на своїх екранах. На початку голосування у нас більшість все-таки зазначали, що потрібно надавати житло. Тому телефонуйте, висловлюйте свою думку, чи потрібно, чи ні. Номер телефону 096 11 40 0 11. Пані Алло, хто може звернутися до вас за допомогою? Які це люди, які це громадяни? Громадяни до нас можуть звернутися ті, які свідомо, в силу тих життєвих обставин, в яких опинилися, можуть взяти на себе статус бездомної особи. Закон, на який ми опираємося в своїй діяльності, говорить про те, що бездомні особи, те, що я говорила, це ті, хто не мають житла, і або житло непридатне для проживання. Але ще цей закон передбачає таку групу ризику. Тобто це люди, які мають можливість винаймати житло, які проживають десь у знайомих тимчасово. І от склалось у них так в житті, що завтра вони можуть опинитися на вулиці. Отаким людям ми також надаємо допомогу. І якраз цим займається моє відділення обліку бездомних осіб. Ну і зараз ми додали ще підтриманого проживання. Пані Алло, що для цього потрібно? Можливо, нас дивляться, чи можливо побачать люди, які так дійсно, ну не дай того Боже, опиняться в такій ситуації. Що потрібно, щоб прийти, щоб ви їх прийняли? Тобто, чи це так само тільки на вечір переночувати, чи вони можуть більш на тривалий період затриматися? Така послуга виникла не на голому місці. Раніше, коли ми перебували на Дубенській 71, була кімната така загальна, до нас зверталися люди, які казали, що ну ми дуже дякуємо за таку послугу, але якби я мав можливість трошки проплатити і мати трошки кращі умови, і не дотримуватись того вашого такого режиму, бо я працюю, наприклад, нічну зміну, там, чи йду вечором на роботу, чи зранку дуже рано, і мені цей режим не підходить. І ми задумались, і коли вже ми переїхали за новою адресою, вирішили таке відділення утворити. Станом на сьогодні, на жаль, воно поки не працює. Не функціонує. Не чому? Працює. Не готове чи немає людей? Люди є. Ми ще не, як вам сказати, не зійшлися на тому, яку вартість або яку ціну виставляти тим людям, які хочуть скористатися цією послугою. Ну, все-таки буде послуга ця платною в будь-якому разі, так? Буде. Чому? А як ви будете визначати, ось, наприклад? Ну, оце приходять... зараз дуже в нас таке болюче питання. З нового року вступає в дію оновлений закон про соцпослуги. Які там зміни? Зміна така основна, яка стосується нас, це введення диференційованої оплати за користування соціальною послугою. Що це мається на увазі? Людина, яка має доходи до 2 прожиткових мінімумів, користується соціальною послугою безкоштовно. Та людина, яка має доходи від 2 до 4 прожиткових мінімумів, частково компенсовує вартість цієї соціальної послуги. Ну і вже далі, хто більше, той повністю 100% її оплачує. Отут якраз трошки ми призадумались, бо в нас були плани інші. Інші, так. Інші. Ми думали, що ми прорахуємо собі вартість цієї послуги, звернемося до депутатів нашої обласної ради, так як ми заклад все-таки створений ними. От попросимо їхньої допомоги у визначенні тої суми сталої, яку ми можемо виставляти нашим клієнтам. Але з вступом в силу цього закону, тепер розумію, ми що повинні закон оглядувати. Вступив буквально нещодавно. Він був прийнятий в січні минулого, а вступає в силу з нового року. З нового 20-го, року. Да. І тепер ми очікуємо зміни нормативної бази. Ми знаємо, як приймається новий закон депутатами Верховної Ради, і потім Кабмін напрацьовує нормативну базу, так, яка прописує умови нашої роботи. І от на сьогоднішній день Міністерство соцполітики працює досить потужно. Вони готують 50
нормативних актів, які будуть зовсім оновленими. І от ми зараз очікуємо цього. Очікуємо рішення Кабміну стосовно от обслуговування тобто зміни цих... будуть з січня, але з січня відразу діяти вже і цей корпус чи ця послуга не зможе, так? Будемо старатися чим скоріше. Як тільки буде прийнятий якась постанова кабмінівська, чи буде наказ Міністерства соцполітики стосовно надання послуг. Послуга називається підтриманого проживання бездомних осіб. І коли ми отримаємо от чітку вказівку, ми вже можемо працювати. Якщо її не буде, якщо вона буде рекомендована, ми все-таки будемо звертатися до наших обласних депутатів. Але я так розумію, що це приміщення трошки якось відокремлене, ну, воно відрізняється від тих, де безкоштовно перебувають, так? Чи все-таки це те ж саме? Перша відмінність – це режим перебування. Те, що вони просили. Тобто, якщо людина працює, вона не підпорядковується загальному режиму роботи закладу, вони кімната, це по коридору окрема кімната, вони нею користуються так, як їм потрібно. Цілодобово, вона, можна сказати, так? Так, цілодобово. Вона така автономна. Для тих, хто проживає в цій кімнаті, вона розрахована на 10 ліжкомість. Окремо санвузол, окремо як душова. Як ніби хостел, можна сказати. Ну, щось так, подібно. Місце для приготування і прийому їжі в них там є. Потім є холодильник, є пральна машина, мікрохвильова піч. Тобто вони самі їжу тут готують, так? Можуть. Не... Да. Чи... Ми плануємо, якщо вони потребуватимуть і харчування нашого, ну, це буде додатково. Додаткова плата. Плюс-мінус. Все-таки, можливо, обговорювалися якісь суми за добу? Обговорювалися. Дуже ми над цим довго думали і вивчали досвід інших областей. Які... В інших областях є подібна практика, так? Практика в Київській, нам, наприклад. У Києві працює соціальний готель, вони себе назвали. Якщо в нас заклад, який надає окремо таку послугу, то в них соціальний готель. І прорахунки у них от, по тій методиці, коли стала цифра для... підопічних. От приходять вони собі, вирішують, можуть вони заплатити чи ні, оплачують і проживають. Я розумію, що це не декілька років вже функціонує, тому так, вони поки що не підпорядковуються ось цьому закону. Я їздила до них, які там умови, якщо порівняти наші у закладі і в них? Ну, наша кімнатка більша. Наприклад, да, трошки в них там тісноватенько в цьому соціальному готелі, я б так сказала. Хоча стараються теж. Жінки небайдужі працюють, стараються допомогти цим людям. І також ви зазначали, що якщо людина приходить, то має надати довідку про доходи. Якщо немає довідки про доходи і якщо не може оплатити цю суму, тобто якщо не може оплатити... Звертається до відділення номер 1 нічного перебування. Ця послуга безкоштовна. Будь ласка. Якщо довідки про доходи немає, чи всі мають її вам показувати? Тобто, чи тільки стосується цієї послуги, чи можливо і це? З огляду на закон, да. Але ми думаємо, що буде прийнятий нормативний акт. І от тоді вже ми чіткіше дамо відповідь на це питання. Тобто до цього, я так розумію, в цих людей, які зараз там перебувають, не вимагали так, такої довідки? Ні. Дивіться, два відділення, зовсім різні. Відділення нічного перебування і харчування, де люди працюють, проживають. Проживають, так. Де люди проживають по цьому режиму, за який я розповідала. Вночі переночували, поснідали, вільні. Так. А це відділення інше. Це відділення, яке надає послугу підтриманого проживання. Хочу нагадати нашим глядачам, що працюємо в прямому ефірі. Номер телефону 096 11 40 011. Телефонуйте до нас. Тема сьогодні звучить так, хто подбає про рівненських безхатків. Також на сторінці телеканалу «Рівне 1» триває голосування, чи потрібно надавати безхатченкам безкоштовно тимчасове житло. Нагадую, що більшість на початку нашої програми говорили, що потрібно. Пані Алло, скільки обходиться вам утримання закладу? Ой. Або утримувати одну людину за добу? Одну людину за добу, да, таку циферку можна порахувати, вона прорахована. Відділення нічного перебування витрачає на утримання одного підопічного близько 120 гривень на добу. З них 17 гривень на харчування, 50 копійочок на медичну допомогу. Небагато. Тобто штат наш не передбачає медичного працівника. В нас є медична сестра,
яка, коли вже нашому підопічному поставлений діагноз і прописано, наприклад, лікування десь от в межах приміщення, але не в лікарні, то от вона може слідкувати за цим. Закупляє медикаменти по сумі. 50 а навіть копійок медикаменти на добу. У вас є, так? Базові такі. Самі звичайні. Не цінні. Не але ви зазначали, дорого. Що проходять медичну комісію, але водночас кажете, що немає медичного працівника. А ми направлення даємо. Людина йде, проходить флюорографію. Поруч з нами, по Жолі-Кюрі, знаходиться Центр громадського здоров'я. Частенько, так, є. Так, ми направляємо їх туди. Вони там здають аналіз. Аналізи всі необхідні. Може, воно не дуже гарно звучить, ота харкотиння на аналіз. Угу. От, цей аналіз досить гарно показує, якщо, не дай Бог, є там якась бацилка нехороша. Да, це зразу визначається. Якщо є вона, то перенаправляється людина до тубдиспансеру і там проходить лікування. Зараз вже стало трохи холодніше, чи більше у вас вже зараз людей на даний момент? Да, приходять. Дзвонять, цікавляться. А взимку як? Можливо, переповнений заклад чи ні? Бачите, ми заклад, який фінансується з бюджету. Так. І ми собі розкіш дозволити брати людей, які понаднормово, не дуже можемо. Ми відповідаємо за кожну копійку перед нашим бюджетом. А от кімната обігріву працює. Там, будь ласка, для того, щоб людина не замерзла. Вона може прийти сама. Її можуть привезти патрульна служба. От десь отримаючи дзвіночок, що є така людина, яка потребує в цю кімнату, людина приходить. Дякуючи нашим спонсорам, в цій кімнаті працюють панелі обігріву, там не холодно, вони можуть перебути там ніч. З 19 грудня ми традиційно розпочинаємо таке харчування виїзне, ми його називаємо. Так, на вулиці. На вулиці, проводити. Біля кінотеатру «Україна». Минулий рік двічі в тиждень ми виїжджали і таки вчастували бездомних. Вони могли до нас прийти, отримати гарячий. Це суто для бездомних, правильно я розумію? Ви знаєте, що не робимо ми отак. От, ти бездомний чи ти не бездомний? Якщо ти потребуєш... Бабусі, дідусі якісь підходять. Так, якщо так? ти потребуєш, підходь, нагодуємо. Скільки акція триває? До якого числа, можливо, взимку? До закінчення опалювального сезону. До закінчення опалювального сезону. Досить тривалий, до речі, період. Я так розумію, що вже більшість знає, так, і вже, напевно, вас чекають. Так, так. Не дуже гарно працює оцей ОБС. Радіо їхнє. Так, радіо. Внутрішнє. Так, вони інформацію передають один одному. І ви говорили часто про спонсорів. Все-таки, можливо, шукаєте підтримки, допомоги, також чи в області просите коштів. Чи вистачає вам на все? Завжди коштів. Завжди не вистачає? Да, завжди не вистачає. Навіть ваше опитування говорить про те, що ми живемо, слава Богу, в гуманному суспільстві. Є люди, які небайдужі до такої категорії людей. І особливо це ті люди, які самі пережили в житті якісь отакі нехороші моменти. Так, якщо їм вдалося це перейти, то вони дуже переживають за тих, хто зараз знаходиться в такій ситуації. Паняло, і на Різдво у вас був певний захід у притулку. Наші журналісти були присутні минулого року. Давайте подивимося, нагадаємо нашим глядачам, як це все відбувалося, потім продовжимо нашу розмову. Не 12 страв, проте ситно та смачно. У притулку для безхатченків на другий день Різдва готують святковий сніданок. Поки суп вариться, нарізають апельсини на десерт. Салат олів'є та м'ясна нарізка вже готові до столу. Прийшла Валентина Миколаївна, волонтер, яка виявила свою ініціативу допомогти нашим підопічним, покормити їх у святковий день, щоб вони почувствували дійсності Різдво, свято, домашній затишок. Волонтерка вперше готувала для безхатченків разом з сином на Пасху. На Різдво вирішили продовжити традицію. Я зробила це 6 числа. Сьогодні тільки купили хліба, салат накришили 6-го, вчора вечора вимішали. Разом з кухарем притулку волонтерка запекла курятину гарячою і подають до столу. 29 безпритульних смакують святковими наїдками, серед них – Алік. Чоловік потрапив у притулок лише 3 дні тому. Так от радості, такої довольні, що смотрю, так всім хорошо, приємно. І за них радуюсь, і сам так по чуть-чуть так, не спіша. А от для Тетяни Деркач це останнє Різдво у притулку. Каже, наступне святкуватиме в родинному колі, бо ж повертається додому. Ми задоволені, тому
що так, як і вдома, накритий стіл, гарненько все. Дякую. А от на перший день Різдва сніданок був дещо скромнішим. Було борщ червоний, каша і чайок з печеньем. До свят соціальні працівники намагаються зробити своїм підопічним подарунки – фрукти, а також святкову атмосферу. Керівник закладу каже, не часто волонтери навідуються до безпритульних, тому виходять з тих фінансових можливостей, які є. Повноцінний обід, ми його готуємо один раз в день і харчуємо, це приблизно 16 гривень. А в святковій? В святковій 18-20, можливо, і більше, при наявності коштів. Соціальні працівники кажуть, свято приходить у кожен дім, а ті, у кого його немає, сподіваються на благодійний вчинок від інших. І неважливо, яка історія була у них в минулому та що привело їх до безпритульного життя. Інеса Пославська та Володимир Захаров. Новини Рівного. Ось так, власне, частували на Різдво. Зараз поговоримо, сподіваюся, що цього року так само буде. Хочу нагадати нашим глядачам, що працюємо в прямому ефірі. Тема сьогодні нас звучить так, хто подбає про рівненських безхатьків. Також долучайтеся до голосування, яке триває на сторінці телеканалу «Рівне-1» в соціальній мережі Facebook. Пані Алло, чи цього року буде так само таке дуже частування? Дуже надіємося. Валентина, наша шановна Валентина Миколаївна обіцяла не залишати такої допомоги нам. Наскільки, точніше, як часто проводяться подібні акції, заходи? Чи це, от, можливо, минулого року це було вперше взагалі проведено? Ні, не вперше. Не вперше, надіємося, що не востаннє. Релігійні організації частенько навідуються до наших підопічних. Десь от на вечір вони регулярно, частенько, регулярно навідуються. Приходять, розповідають про милість Божу, трошки намагаються їх навернути до віри, ну і теж приносять певні смаколики з собою їм. Якісь бутерброди, якісь печиво, там, цукерки. Я так розумію, що все-таки на свята, особливо такі різдвяні, Пасха і інші, найбільша активність, так, волонтери приходять? Так, так, згадують вони про наших підопічних. Чи раду приймаєте, що потрібно, можливо, якісь там, якщо документи, якщо, точніше, продукти, можливо, якісь документи потрібно? Зазвичай не вимагають. Це їхня добра воля. Вони приїжджають, привозять з собою оці сумки повні, вкусняшками всякими, і частують наших. Ви кажете, що це не перший рік. Хто, власне, займається таким, хто допомагає організовувати подібні дійства? Можливо, є вже ось пані Валентина, так, якщо не помиляюся, ви зазначали. Тобто, вона вже постійно, можливо, є інші, які ось... Розкажу, так, як воно відбувається. Давайте. Іде робочий день, заходить черговий, який приймає перший відвідувачів нашого закладу. Цей черговий супроводжує до нас людей, які приходять і кажуть, ці люди хочуть допомогти. І все. І все. І ми їх радо приймаємо. Якщо вони приходять зранку, ми їх прямо перенаправляємо отуди на в столову. От, ну, даємо якусь, що там від нас вимагається, якась пластиковий посуд якийсь там, чи той самий ніж, чи якщо потрібна наша допомога, ми долучаємося, але зазвичай вони самі справляються. Тобто можна сказати, що ви їх допускаєте разом з продуктами, щоб вони готували відразу їжу? Ні, ми трошки дивимося, що. Ну, ясно, що слідкуємо, щоб не було, не дай Бог, чогось нехорошого, що ми потім винними не було. Але все-таки, ну, якщо привезли їжу, то вони самі можуть її приготувати, так, правильно? Я розумію? Ну, як приготувати? Роздати. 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 Ну, бо в сюжеті було, що готують, тобто це була ваша кухня. Це так, на свято. Зазвичай не дуже ми допускаємо до кухні, бо самі розумієте, відповідальність. А самі безхатьки, тобто, можуть готувати чи ні? Тільки ті, які будуть мати окрему послугу, ви зазначали? Вони можуть з собою взяти вечором щось перекусити. В них надається їм електрочайник, вони можуть собі зробити гарячий чайок. А так готувати, на жаль, ні. Електроприладами користуватися не можна. Пані Алло, крім житла, можливо, у вас є така послуга, щоб працевлаштувати цих людей? Можливо, ви, коли до вас приходить людина, так розповідає там свою життєву ситуацію, в свою чергу ви якось реагуєте і направляєте кудись якусь службу? Ну, ми, є така соціальна послуга, яку надаємо, є відділення обліку бездомних осіб, це представництво інтересів. От якраз оця послуга передбачає допомогу людям представляти їхні інтереси в інших управліннях, закладах.
От, якщо людина приходить і хоче працевлаштуватись, от у нас трошечки не так просто з центром зайнятості. Зазвичай там є певний перелік документів, які людина повинна принести для того, щоб стати на облік як безробітна і отримати виплати. От, серед того переліку є вимога надати документ про освіту. А ми говоримо про безпритульних. У них немає зазвичай таких документів. Дуже велика рідкість. Та можуть поставити в центрі зайнятості, так можуть їм надати певну якусь рекомендацію, звернутись куди, але вже про оплату. Який шанс отримати роботу все-таки? Ой, шанс в залежності від того, наскільки вони самі хочуть її отримати. В першу чергу, напевно, наскільки людина хоче бажання. Працювати, забезпечувати себе. А ви зазначали, що є також охоронець. Можливо, є відеонагляд, як ви так. за ними всіма спостерігаєте? Є, да. По території мусили ми поставити такі. Да, це допомагає нашому охоронцю. І їх трошечки тримають в дисципліні. Раніше не було, так вам простіше стало? Можливо, були якісь, ні, до речі, крадіжки теж було. Один у одного речі чи ні? Да, бувають, але ну, виховну роботу проводимо певну, але зазвичай, ну що ми можемо? Особливо, наша угода передбачає такий пункт, як адміністрація за особисті речі наших підопічних. Не несе. Відповідальності не несе, адже ми не перебуваємо з ними разом в кімнаті цілодобово. До речі, про речі, якщо говоримо, ви їх також забезпечуєте, чи, можливо, допомагаєте от у верхній одежі? Ми живемо дуже на території тієї громади, де, ще раз говорю про те, що люди в нас досить такі гумані і хочуть допомогти. Благодійні організації надають нам можливість, вони нам діляться з нами гуманітарною допомогою, і ми маємо можливість оцією вживаним взуттям, одягом допомогти цим людям. Тобто, якщо вони приходять до нас уже в такому стані, що, вибачте мене, вже в жахливому стані, так ви можете надати. Вони мають можливість помитися, і ми маємо можливість дати їм гуманітарну допомогу. Да, таке вживане взуття, вживаний одяг. До речі, ви зазначали тільки волонтери, можливо, хтось там з рівнян захоче принести, чи можна вам принести такі речі? Приносять. Так, приносять. Часто привозять. Привозять, приносять. Такий заклад, як у нас, чи є ще подібні по області, можливо, в Україні? Є. По Україні є. Мабуть, в кожній області є такий заклад, але він може бути комунальним закладом, може бути закладом, яким опікується якась громадська організація. Дуже багато таких невеличких закладів, які утримуються коштами релігійних громад. Тих, кого в народі кажуть віруючі. Так. Вони до нас часто звертаються, щоб ми могли допомогти їм сконтактувати з якимись державними установами. Ми можемо до них звертатись, коли бачимо, що підопічний хоче вирватися з того оточення такого, може, десь негативного. І ну, ми навіть і дзвонимо, і питаємо, чи можете прийняти нашого підопічного. Вони самі приходять, пропонують. Каже, якщо серед ваших є такі, що от хочуть от такої допомоги, да, через віру до Бога, викарабкатися, вийти з цієї життєвої ситуації складної. Давайте нам знати. Складну життєву ситуацію, так, можливо, працюють психологи чи не передбачено в закладі? Є на штаті психолог, але я скажу, що кожен працівник нашого закладу від природи психолог. Є психологом, так, бо... ну постійно з ними перебувати. Так. Як, до речі, вони реагують, йдуть на контакт чи не завжди? Ну, бачите, вони прийшли, якщо приходять, вони просять. Вони вже просять надати їм послугу. І тому вже вони повинні нас чути. Вже повинні. Але бувають, да, всякі ситуації. Особливо тяжко нам було 15-16 рік, коли працював закон Савченко. І з місць позбавлення волі звільнялися багато люди було. З таким кримінальним тяжким минулим. І ви знаєте, і з цими ми знаходили спільну мову. Пані Алло, буквально два речення на завершення. Що б хотілося, можливо, вам покращити, змінити? Буквально речення. Завжди хочеться кращого. Ну, що нам? От те, що нагальне, нарешті, щоб запрацював закон, щоб були прийняті ці нормативні акти. Нам тоді легше.
Будемо сподіватися, так на краще. Да. Новий рік нас вже незабаром. Пані Алло, дякую вам за розмову. Ви робите дійсно хорошу справу. Хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні тема звучала у нас так: хто подбає про рівненських безхатьків. Про це ми говорили з завідувачкою відділення обліку бездомних осіб та підтриманого проживання Аллою Дорошевою. Голосування у нас таке: запитували ми, чи потрібно надавати безхатченкам безкоштовно тимчасове житло. Результати ви бачите на своїх екранах. Це була програма «Без цензури». Залишайтеся з нами і обов'язково долучайтеся до наших розмов щопонеділка, середи і п'ятниці о 19:30.